На тимчасово окупованих українських територіях в полоні знаходяться не тільки люди, але й історична спадщина багатьох культур. Важливою і в той же час складною задачею є контроль за збереженням пам'яток культури кримськотатарського народу та України загалом. Станом на 2014 рік в Криму та місті Севастополі під охороною держави знаходилося більше ніж 5342 пам'ятки національного та місцевого значення, серед яких Бахчисарайський палац кримських ханів – єдиний у світі зразок кримсько-татарської палацової архітектури. Якщо ми говоримо про цінність палацу Бахчисараї, то ми маємо виділяти декілька пластів, декілька об'ємів. По-перше, це остання пам'ятка державності кримських татар, яка існувала на території Кримського півострова і півдня України, не будемо про це забувати. Дуже довго вважалося, що південь України, точніше росіяни нав'язували, що він був безлюдний, там нікого не було, але на сьогодні ми знаємо, що там було десятки, якщо не сотні, невеличких поселень. І центром всього цього життя був якраз палац кримських ханів Бахчисараї. Територія палацового комплексу займає 4,3 гектари. Раніше площа комплексу становила 18 гектарів. Палац має відтінки османської архітектурної традиції, але в той же час має своє кримське відображення. Ідея хан-сараю – втілення мусульманського уявлення про райський сад на землі. Саме так виглядає ханський палац після розпочатої у 2016 році окупантами в Криму так званої реставрації, яка фактично є перебудовою історичної пам'ятки. Пам'ятка втрачає свою наукову цінність, пам'ятка втрачає свою історичну цінність, залишається тільки візуальний образ цієї пам'ятки. Вони проводять саме будівельні роботи. Це досить чітко видно по тому, що пластикові двері, окна ми бачимо якусь нову абсолютно шпакльовку на стінах, якісь трафаретом вироблені такі візерунки. Незаконні ремонтно-реставраційні роботи окупанти проводять, зокрема, в головному та гаремному корпусах палацу. Там залишались розписи стін, які, ймовірно, збереглися з часів Кримського ханства. Це руйнація автентичних складових ансамблів. Це руйнація покрівлі Бійук-хан-Джамі, це руйнація, яка вже почалася з золотого кабінету, зали дивану. Ми розуміємо, що гарем має бути відокремлений від усього. Там були такі зроблені, дворик був поділений глухими мурами на декілька ділянок. Зараз росіяни, є в них проєкт, вони називають його проєкт пристосування до музейних потреб. Тобто вони хочуть всі ці історичні розмежування прибрати. Зараз ханський палац входить до попереднього списку культурної спадщини ЮНЕСКО. На жаль, ми маємо розуміти, що коли ми повернемося, нам доведеться все це відновлювати. І так, по-перше, це не буде одразу, тому що це буде дуже великий проєкт. На жаль, фахівців, які працюють з кримськими пам'ятками архітектури, на сьогоднішній момент на підконтрольних Україні території майже немає. Реставраторів в нас по каменю теж не так багато в Україні. Наша редакція зверталася до Міністерства культури України з питанням про позицію держави і дій щодо збереження ханського палацу. Так само зверталася до представництва ЮНЕСКО в Україні з відповідним запитом, але відповіді не отримали. Росія продовжує свій євроремонт, знищуючи історичну спадщину України. Як можна поновити, як можна відновити ці об'єкти? Мені здається, що це буде вже завдання після деокупації, коли ми маємо зібрати хорошу, досить потужну групу реставраторів українських і міжнародних, в тому числі і турецьких, які знаються на цьому періоді, які мають досвід реставрації подібних пам'яток, і подумати над планом відновлення цієї пам'ятки. Врешті-решт, вони зроблять все, щоб забрати палац не фізично, а саме контекстно забрати як частину історії. Вони вже це роблять.